Привіт всім, хто завітав на мій канал. У нас зараз вечір, вийшла на город, треба бур'яни рвати. Ось картопелька та, що я садила, що була восени молоденька. Тут різні сорти. І є ось, квітує зараз. Вересень місяць, а в нас цвіте картопля. Зараз ось портулак оцей буду рвати поросяткам. Вони дуже його полюбляють їсти. Це для них, можна сказати, делікатес. Огірочки. Вчора вже штук 10 або до 10 зірвала. Тут он маленький є один. Тут можна ось вже один зірвати. Такі вони зараз смачні, наче тільки початок літа. Так що ще трошки посмакуємо огірочками, бо в нас ті вже засохли, нічого там немає. Один кущик, правда, є, то такий там він поганенький є. Поросятка малим рву їх. Ось такі огірочки. Кукурузка. Ось тут вирубала. Скільки я тільки що нутрієм занесла? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ямок, по 2 штучки, 14 штук вирубала там. Занесла нутрієм. Воно таке зелененьке, вони полюбляють. Так, тут шматочок, де картопля була. Вирваний бур'ян. А там, де рання, вон треба буде рвати. Зараз трошки порву. Вже треба починати. Вересень прийшов, треба щось з городом вже робити. Зараз ось кабачок вирву свинкам. Треба вечеряти їм давати. Ще один. Після дощику трошки зав'язалось новеньких кабачків, а то вже вони починали сохнути, а потім, коли ото 2 тижні тому був дощик, і воно так підмочило, що кабачків трошки є. Молоденькі. Так, а тут баклажани. Он. І пауки, правда, бо паутина он там живе, видно. Такий. Ой, баклажанчик. Це чаклун. Сорт такий, вони такі величенькі. Але, правда, в цьому році вони в мене не дуже великі. Але зазвичай чаклун виростають такі величенькі. Дивіться, що він робить. Ти вилізти хочеш? Отак, упав. Оце лазять тут, як не знаю що. Я їм кукурузки нарвала. І нехай гризуть. Свіженька, зелененька. Їжте. Свині малі вон ганяють. Чути, як тупотять. Ну, тут, я як приходжу, паличка така є, бо вони лізуть, я так паличкою. Цікаві вони такі. Хто полюбляє нутрій, хто не дуже, бо вони їм на кри схожі. Ось такий. Билась вже, давай. Страшно. Так, їжте собі кукурузку. Я зараз свинкам треба дати їсти. Що тут робите? Що робиться тут? Ось малеча тут. Там більші води залишились. А це зовсім така мала, ось тут дивиться на нас. Там написали проколоть чимось, і вони підуть в ріст. Правда, я ще не запитувала, чим, бо не було коли. Але я думаю, що
там нічого не допоможе. Хоча всяке може бути. Вже їх набагато менше стало, але все одно вона і їсть. То я думала, що не дають їй їсти. Але ні, вона їсть нормально. От такі залишилися. 7 штучок. Ну, можна сказати, оця одненька я не рахую. 6. Там вон в краю. Ось це і ось це. 2 свинки. Ще їх можна продати. І все. А то б нам залишилося. І собі ж треба щось залишити. Розібрали вчора. Приїжджав. Забрав тут поруч. Та він з містом майже приїхав. Він за містом там живе, то приїхав, кабанчика забрав. Каже, що ти нас знімаєш? Іди давай вечеряти нам. Я їм огірочка дала, порізала, щоб вони похрумали. А ти що хочеш? Що ти хочеш? Що? Кажи, клади телефон, іди їсти давай. Так, це тут я завішую в день сонечко, дуже тут світить їм, я так накидаю. І вони під такий тінь, можна сказати, сидять. Поросята. Так, пішла я. Куди ти лізеш? Боже, ну що за кабан? Постійно щось шукаєш, щось риєш. Морда длінна? Довга, каже, да? А, чухається, каже, я полюбляю. Ти зараз виламаєш тут сітку. На заходить ніби, він ото як буцаця начне. Да, каже, я чухаця люблю, люблю, щоб мене почухали. Такий я і вредний, і не дуже. Так, пішла я, треба їсточки дати. Так, а тут ми готуємо сніданок нашим свинкам. Зараз ввечері зваримо, засипемо, воно трошки прокипить. І все, завтра на ранок буде кашка свиням. Якраз вже ночі не такі спекотні, то можна варити кашу. Ось така у нас топтушка дебела. Це у нас... Це не плитка, це так ми виклали. Треба тут буде колись зробити нормальну плиту, бо на цій тільки кабички можна цей свиням варити і все. А щоб таке щось поставити, якусь консервацію, димить воно, треба, щоб труба була, не подобається мені. Тоді воняє воно таке копчене все. Кипить там уже картопля. Ми не повен казан, щоб на раз. Бо в день воно не вистоїть, скисне. А на ранок якраз. Ось цими грушу пиляли. Треба тут спалити, порубати. І кукурузу ж палимо. Зараз покажу, яку. Ось у нас є така кучечка, купочка. І треба її спалити. Ми трошки її топимо, палимо, але все одно вона є, бо не можна ж великі ці вогнища робити. Якби можна ж було, то можна було запалив і все. Так потрошки, бо ще новий врожай же ж буде, але там небагато, ми в цьому році небагато садили. Так що, тут сніданок для свиней. Вечерю вже вони отримали. Он, як і собі. І в нас десь там вариться картопля на вечерю. Тільки вже цієї штукою топтати не буде. Так, засипемо. У нас і своєї цієї картоплі багатенько. І нам попривозили. То ми оця шопорчена, виварюємо її, бо дуже гниє щось в цьому році картопля. Дим. А на вечір уже прохолодно.
Вже все, треба одягатися, бо я у футболці і шортах. Холодно вже. Осінь. Так, а зараз покажу вам нашу вечерю. М'яско. Синок захотів м'яса. Він у нас м'ясо не дуже полюбляє, а от коли шашлик їсть, то він з'їсть там два шматочка, то я поставлю в холодильник і трошки, один деньок він його потягає. Не дуже він полюбляє м'ясо, але буває таке, що інколи він хоче його. Так що тут наша вечеря, і зараз треба йти набрати, чим засипати кашу. Буду зараз набирати. О! Засипати. Зерном пахне це. Аромат з дитинства. Я завжди, коли була мала, ходила з татом, з дідусем отримувати зерно. Ну, як давали на паї. Це заходиш там на той склад і такий запах. І оце зараз тут. О! Так, йдемо. Що ти калапуцяєш? Зіллячко, кашечко. Через джинс. Ні, в мене там картошка стоїть. Я таке не хочу. Це як ми в TikTok дивилися вчора чи позавчора, що чоловік прийшов з роботи і з'їв кашу. Каже, жінки, така смачна. Каже, то я собакам зварила. Так, а це й ми. Ще? Два. Каша і свиням буде, і нутріям. Бо в нас скільки? Троє маленьких. І нам. Ні, нам не буде. І двом великим. Так що такі справи. Будемо йти вечеряти, бо ми тут, а зараз наше м'ясо ще кіт з'їсть. Пішли ми. Пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд. До побачення.